влади в інформаційній сфері. Звільнено начальника управління інформації, звільнено начальника відділу ЗМІ у структурі Департаменту інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю, які працювали на біло-блакитний режим. Після того, як в апараті ОДА буде оновлено конкурсну комісію, з наступного тижня буде оголошено конкурс на заміщення цих вакантних посад. І ми сподіваємось, що на ці посади прийдуть молоді професійні патріоти. Напрямок, наступний момент. З вчорашнього дня на обласній державній телерадіокомпанії «Лтава» новий виконувач обов'язків генерального директора. Я розумію Євромайдан, який нарікав, в тому числі звучали нарікання й на мою адресу, чому так довго тягнуться зміни на «Лтаві». Справа в тім, що на державній службі це так швидко за одну секунду, хвилину чи тиждень зробити дуже важко. Але цей місяць не минув марно. Ми були на постійному контакті з головою Держкомтелерадіо, з кадровою службою Держкомтелерадіо і зробили вже перші кроки з кадрового оновлення. Колишнього першого заступника генерального директора Юрія Кустала переведено на іншу посаду. На посаду першого заступника генерального директора призначено Лопушинського Євгена Романовича і на нього покладено обов'язки виконання генерального директора. Ляпаненка Миколу Івановича звільнено за угодою сторін у зв'язку з досягненням пенсійного віку і переведено тимчасово на посаду заступника з виробничих питань. Це така окрема введена посада на період до завершення конкурсу на заміщення вакантної посади генерального директора ОДТРК «Лтава». Я хочу сказати, що я мав розмову з головою Держкомтелерадіо. Перед ним є два шляхи – або відразу призначати генерального директора, або провести конкурс. Він запитав, яка ситуація, яка позиція громадськості. Моя відповідь була чесною і такою, що Рада обласної громадської організації «Майдан» одноголосно висловилась за кандидатуру Євгена Лопушинського, але звучали і інші кандидатури, всі ми їх знаємо. Тому ось така ситуація. Відповідно, Держкомтелерадіо прийняло рішення, щоб не було звинувачень у непрозорості, провести конкурс. Конкурс оголошено з вчорашнього дня. У конкурсі можуть брати участь лише люди з фаховою підготовкою, тобто з журналістською освітою, і які мають відповідний управлінський досвід в медіасфері. Доповідаю по напрямку боротьба з корупцією. Мною було проаналізовано бюджет департаменту за минулий рік і з'ясовано, що із переважної більшості книг, а саме за останні 4 роки, 19 книг – це 70% від усієї кількості книг, виданих за кошт обласного бюджету, було надруковано в одному видавництві, яке очолював, або дотичний до якого був регіонал Іван Момот, колишній голова обласної ради від партії регіонів. З цим ми цьому покладемо край і переходимо на тендерний підхід. Найближчий час – це тендер на друк енциклопедії, сучасна енциклопедія Полтавщини, який ми проведемо в присутності засобів масової інформації і громадських організацій, їх представників, усіх, хто бажає.